Третій день сьогодні вся Україна і, зокрема, Херсонська область борються з наслідками катастрофи, яку викликала атака Збройних сил Російської Федерації саме на Каховську ГЕС. На даний момент вже евакуйовано 2272 особи. Підтопленими залишаються на даний момент 3375 осель наших громадян. Працює на даний момент 62 плавзасоби, і рятувальники, і волонтери продовжують спасати наших людей з території мікрорайону Острів Херсонської області, так само, як ми продовжуємо рятувати людей з Баштанського району Миколаївської області, де ми вже евакуювали приблизно 800 наших громадян. Сьогодні зранку Херсонщину і безпосередньо місто Херсон відвідав президент нашої держави, Верховний Головнокомандувач, який заслухав результати роботи за два попередніх дня роботи штабу з ліквідації наслідків техногенної катастрофи і поставив відповідні завдання, які ми вже на сьогоднішній день почали виконувати. Наше головне завдання залишається незмінним – ліквідація наслідків терористичної атаки російських військ на Каховську ГЕС, спасіння наших громадян, які на даний момент знаходяться на території, яка затоплена. Наслідок того, що ми всі робимо, це відповідь ворога. Ворог сьогодні цілий день, з самого ранку, обстрілює територію міста Херсон та Херсонської області. На даний момент саме в Херсоні 8 чоловік отримали поранення, серед них навіть ті люди, які займалися евакуацією, це два працівника ДСНС та один поліцейський. Можу сказати, що тільки що обстріляли керованими авіаційними бомбами місто Берислав та Береславський район. І ми зараз тільки встановлюємо наслідки від цих бомбардувань. Тому можемо чергове констатувати, що російський режим показує своє терористичне обличчя в черговий раз. Я хочу подякувати вкотре всім волонтерам, які працюють над ліквідацією наслідків цієї катастрофи. В той же час хочу звернутися з невеликим проханням. Нам чітко треба працювати всім разом, єдиною командою, в єдиній системі. Ми маємо знати, скільки в нас плавзасобів, ми маємо знати, скільки в нас сил, людей і техніки. Тому велике прохання всіх, хто залучається до і має бажання подальше залучитись до ліквідації наслідків катастрофи, звертатись спочатку в штаб ліквідації наслідків. Штаб працює цілодобово. Однозначно ми вистоїмо і докажемо, що ми сильна нація і що ми переможемо і вижнемо ворога з нашої території.